В Росії відзначали День всенародного єдинства. Путін і Медведєв знову завали ту саму мантру про неонацистів, про колективний захід, про один народ. А взагалі, а на кого це спрямовано? Хто це слухає? Путін і Медведєв слухають. Ну, слухайте, багато є людей, які в школі погано вчилися, мало думають, критичне мислення відсутнє. Ну, от 140 мільйонів таких є в сусідній державі. От вони слухають. Тобто це виключно для власного ринку, так? 100%. Це боротьба нанайських мальчиків, розумієте? Вони закриваються в бані і граються один з одним. Ну, от оце Путін і Медведєв. Тобто чому два чоловіка, вони вже... Путін без дружини живе довше, ніж спілкується з Медведєвим. То взагалі якась дивна історія. З дружиною розвівся, Кабаєв відправив в Швейцарію, і з Медведєвим ніде його не відпускає. От, нехай вони розказують про Велику Сибірську Народну Республіку, яку Китай собі буде створювати, про народ Дагестану, який свою державу створить, про незалежну Ічкерію. Ось це єдинство народу. Ось це єдинство народу. А Путін і Медведєв – це єдинство урода. І ось це буде скоро доведено на полі бою Збройними силами України, коли ми їх просто розіб'ємо в пух і прах на кожному сантиметрі української землі. Ось так буде. А єдинство народу – це старий імперіалістичний бред, який сидить в головах цих двох покидьків, не більше, не менше. Насамкінець, що би ви хотіли сказати чи передати Марго Сіманян, пропагандистській, яка зібралася в Київ, щоб співати «Ніч, яка місячна»? Дивіться, на Лук'янівці їй там такий цей зроблять концерт, вона буде. До речі, Лук'янівка каже, що строїли за проектом Катерини, російської княгині. Супер, от там і Сіманян буде співати. Вона, до речі, колись запостила мою книжку, розтоптану російськими солдатами, як працює путінська пропаганда. Ті придурки залізли в школу на Донеччині. Розбомбили школу, розтоптали бібліотеку. Ну і зрозуміло, що в цій школі була моя книжка, як працює путінська пропаганда. І вони на неї стали і почали фотографувати, казати, ось чому ці українці такі бандерівці і чому, власне, вони такі. Так я вам скажу, що дякуючи тому, що ми тут співаємо «Ніч, яка місячна і сонячна і ясна», і те, що ми постійно працюємо, те, що ми вчимося, те, що ми вчимо своїх дітей, те, що ми пишемо такі книжки і будемо писати, саме тому ми вас переможемо. Ну, а тому нехай приїжджає в СІЗО, там наручники будуть, зубна щітка, вирок від судді, і вона за цю пропаганду сяде. Я вам скажу коротку історію. В Руанді за пропаганду на радіо «Тисяча холмів» вся редакція сіла, була покарана в міжнародному трибуналі, бо було фізично доведено, що там, де радіо працювало, кількість вбивств в сотні раз перевищила, і де радіо не тянуло, вбивств не знайшли. Тому дуже проста відповідь пані Сіманян. Ваша пропаганда призводила до вбивств людей. Тому ви сядете. І всі ваші друзі сядуть. От Собчачка біжала за джинсу, да? А ви за пропаганду сядете. І всі будете сидіти дуже довго і нудно. А в покарання, ще в Одесі є цікавий суддя, який в покарання змушує дивитися фільми або читати книги. Так цей суддя вам ще винесе покарання слухати вашу єресь, яку ви 30 років говорили на російському телебаченні. І тільки по вихідних вам для різноманіття будуть включати Соловйова, а по суботам Кісільова. І все. А решту 5 днів будете слухати свій бред Антона свого, якого ви там всиновили, Красуцького чи Красуцького, і весь свій бред, свій голос будете дурний слухати, і оце буде найгірше покарання. Пам'ятаєте, як Лені Ріфеншталь змусили знімати фільми про рибу після того, як вона знімала пропагандистські фільми для Геббельса? То Сіманян змусять точно так же слухати свій бред. І ось так буде вона сидіти до кінця свого життя.